Зберезки дитячий садок «Калинонька» тимчасово закритий. Там проводять протиепідемічні заходи. Працівники обласної держпродспоживслужби знайшли у закладі немарковані курячі яйця, які стали джерелом розповсюдження сальмонели. Зараз вони проводять розслідування того, як немарковані продукти потрапили на кухню. Були відібрані обстежені і контактні, персонал, діти, були відібрані продукти, страви, готові страви, сири, продукти. І з яєць сирих, що були в садочку на момент обстеження, які були не марковані, виділений ідентичний збудник Salmonella enteritidis. Завідувач садочку Ірина Левицька каже, що в отруєнні немає провини працівників дитячого садочку. Пояснює, вони не закупляють яйця. Один постачальник, який виграв тендер, привозить їх у всі дошкільні навчальні заклади району. Розповідає, в останній партії було 720 яєць. Вони мали сертифікат якості, який перевірила медсестра. Чи марковані продукти не звертала уваги. Ми йому довіряємо добросовісно, тому що є... Що яйця нормальні. В важких стані, слава Богу, немає. Є такі працівники і діточки, що взагалі не мають ніяких симптомів. Всі результати досліджень працівники Держпродспоживслужби передадуть правоохоронцям, які мають провести власне розслідування. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини.